33-я механізована бригада ЗСУ. Показали відео, як її танк «Леопард-2» практично сам зупиняє колону російської бронетехніки, а потім ще й знищує піхоту, щоб встигла висадитись. Як вказують оглядачі, такий танк при грамотному застосуванні залишається головним на полі бою, адже ця бойова машина здатна надзвичайно ефективно розбиратися з піхотою і бойовими машинами для її перевезення, а оскільки росіяни зараз все частіше пускають в атаки колони БМП або БТР без прикриття своїх танків, то і кількість випадків танкових контратак ЗСУ може зрости.